Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про таку величезну проблему, яку, я думаю, насправді зустрічали в своєму житті дуже багато людей – це алкоголізм. І в нас в студії нарколог Алла Олійник. Добрий вечір, пані Алло. Здравствуйте. Найперше, давайте з такого примітивного. Оскільки алкоголіки ніколи не вважають, що вони алкоголіки, вони кажуть, ні, мене це не стосується, все-таки маємо якось означити ці стадії алкоголізму, які вони взагалі є у нас. Смотрите, є три стадії алкоголізму. Перша, вторая і третя. Перша стадія алкоголізму, вона длиться від года до п'яти, у кожного по-разному. Так, а що це таке? Тобто перша – це що? Це людина постійно хоче випити, там похмелитися, що це таке? Ні, це начальна стадія, яка добре лечиться, і чоловік, який знаходиться в цій стадії, не так страдають внутрішні органи, і п'є він рідко. Тобто п'є на праздники, може собі сам придумати праздник, тобто він, коли хоче випити, он придумывает себе праздник. Угу. Идет и пьет. Ну, не каждый день, не каждую неделю, может, раз в месяц просто. И у него немає таких довгих запоев там. Тобто, це ще відсутнє все. Відсутнє. Так, добре. А друга? Вторая стадия, это идет от 5 до 15 лет. Там ему хочется уже выпить. Практически каждый день. Плюс к этому присоединяется, понижается толерантность к алкоголю. То есть, если при первой стадии он может быть много выпить, угу, до средней степени опьянения, либо до тяжелой, на утро он встает, и ему неплохо. Як огірочок збирається, да, йде на роботу. Похмельного синдрома нет. На второй же стадии возникает уже похмельный синдром. Человек встает, ему очень плохо, нарушается сон, присоединяется... Навіть коли він випив небагато, я так розумію, да, це вже може і таке бути. Да. Нарушается работа печени, печень не справляется со своими функциями, поэтому ему плохо очень становится. Плюс присоединяется абстинентный синдром. Что такое абстинентный синдром? Да, что это? Ну, это такая раздражительность, ломка, да? Бессонница, нервные срывы. І плюс інтоксикаційний синдром. І він думає, що якщо я зараз зранку, наприклад, вип'ю, мені стане легше і все пройде. Так. Да. І там чоловік може кожен день неділями пити напролет. У мене були такі пацієнти, що пили по 2-3 місяці, як вони виживали, я не знаю. Наверное, хороший організм ще. Кожен день. Кожен день. Навіть був такий пацієнт, год підряд, його жена сказала, він по літрі водки випивав. Рік випивав по літрі горілки кожен день? Кожен день, так. Ну, звісно, його привезли в такому стані, він дуже запухший був, відтекший. То це він теж перебував в другій стадії? Так, між другою і третєю. А що тоді вже таке третє, я вже не знаю. Третя стадія. Це вже деградація, напевне, повна. На третій стадії вже присоединяється деградація личності. Тобто, людина не переборчив в компаніях, він може пити навіть з бомжами. Кто наливает, с тем и пью. Не переборчив в спиртных напитках. То есть самогон, брашка-то самая. Ну даже я знаю, что пьют навіть одеколон, и, да, и навіть в аптеках купуют какие-то такие ліки на спирту, и теж их пьют. Это уже третья стадия. И плюс, чем она еще отличается, третья стадия? На третьей стадии им надо совсем чуть-чуть, чтобы быть пьяным. Им не надо литру выпивать. Пол-літра, там 100 грам, і таке відчуття, що він випив вже 0,5. Угу. Тобто водки. Це вже так організм, я так розумію, ослаблений настільки, що, да, це вже насправді вже якась межа така наступає. Да, да. І насправді, чи можна от з цієї третьої фактично стадії, коли вже особистість деградує, коли йому все байдуже, він тільки думає про алкоголь, чи можна його все-таки вилікувати? Можна, якщо у нього є бажання. А як же в нього може бути це бажання, якщо він уже навіть себе як особистість не розпізнає? У них бувають такі просвітлення, що вони недельку, місяць не поп'ють, вони розуміють, що їм це не потрібно. Ну і плюс, якщо є ради чого жити, сім'я є і так далі, чоловік розуміє, що йому потрібно жити далі. Тоді нормально все. Ну і плюс, повинна бути підтримка сім'ї. І не только алкогольную зависимость при этом лечить надо. Пролечили алкогольную зависимость, нужно еще соматику трогать дальше.
Потому що у них всіх печень больна, поджелудочна. Тобто фактично людина розвалюється повністю. Да. Тобто вона не значить, що їй щось це на розум подіяло, що вона абсолютно вже там не керована, припустимо, а це ще й в неї печінка, нирки. Все вместе, все. Смотря у кого как. Хто склонен к гипертонической болезни, всегда возникает при злоупотреблении алкоголем. Увеличиваются размеры сердца. Печень страдает в любом случае. Желудочно-кишечный тракт идет дисбактериоз, гастриты, язвы, у кого что. Поджелудочная панкреатит. Але багато хто з алкоголіків, особливо тих, хто, які, ну, ви ж знаєте, що всі бувають таке, що от є якийсь час, що він не п'є. І от він не п'є, і розуміє, що йому від того, що він не п'є, гірше, а не краще. І він думає, то я краще буду пити. Є такі. Тобто, але від чого це стається? Чому така ілюзія в них виникає? Що може краще все-таки справді пити, щоб легше це почувати? Ні, ні. По-перше, ілюзія із-за неправильного лічення може бути. Пролечили, я вже говорила про це, пролечили чоловіку алкоголізм, збили йому тягу, то есть тяги нету. У некоторых даже есть такое после лечения отвращение, ему плохо. Тошнит, рвота, может быть, если понюхает даже спиртное любое. Да, ему так хорошо, но после лечения алкоголизма нервную систему надо хорошо пролечить. И соматику. То есть успокоительные принимаются, антидепрессанты некоторым назначаются, потому что они перестают пить. Так выпил человек, все, он спит, ему типа хорошо. Выпил, наркоз себе сделал, ничего не болит. Перестают они пить, они ощущают, что у них и что печень шалит. Все хворе, все да, хворе. Да. Плюс раздражительность идет сильная и бессонница. И он еще от этого, с того, что человек не спит, плохо себя чувствует. Если это все не пролечить, то да, будет такое ощущение. З вашої практики, скільки може тривати таке лікування? Якщо ми говоримо, що спочатку треба пройти детоксикацію, потім ще попрацювати психологічно, а потім лікувати соматику, то скільки це? Пів року, рік треба так лікуватися? Соматика в основному лечиться от місяця до трьох, смотря що не так з організмом. Є же тяжелее случаи, легше случаи. Если средненький случай, полтора месяца хватает пролечить печень, поджелудочную. То есть много же тоже препаратов пить нельзя, употреблять их. Это вредно для организма и для печени тоже. Нервная система не меньше года лечится. То есть это не то, что каждый день. Там два раза в год курсы надо проходить. Ну, до того, наскільки все-таки ефективною буває лікування алкоголізму, ми ще дійдемо. Але мені цікаво все-таки зародок цього, чому люди починають пити. У мене був знайомий такий індуїст, він казав, що це люди, в яких в минулому житті, вони такі, якби тільки народилися, це слабкі душі, які приходять і не можуть впоратися з тим, що вони зустрічають в цьому світі. От з вашої практики, чому люди починають пити? І доводять себе аж до третьої стадії, так? Боже мій, та добре, до другої стадії. Во-первых, у нас менталітет такий, в Україні іменно. Що всім треба пити? Да. Якщо не п'єш, то або хворий, або дурний. Да. Або зрадник. Да. Соціум, плюс, смотря в якій компанії чоловік знаходиться, з ким общається він. Якщо він попадає в не ту компанію, понятно, що з ним случається. Якщо чоловік сильний, і він попав, психологічно сильний, є ж різні люди. Є просто психологічно слабі люди. Алкоголізму в основному подаються психологічно слабі люди. Ну, але вони піддаються, може це якась генетична все-таки схильність є до того? Генетическая предрасположенность, над этим надо поспорить. Научно это не доведено. И не доказано, гена алкоголизма еще не нашли, может найдут в будущем. Тобто не обов'язково сын алкоголика будет алкоголиком? Нет, нет. И не обязательно, что если родители не пьющие, и будет ребенок такой же, нет. Насправді, оцей механізм, ну, той, який штовхає, власне кажучи, людину до питва, крім нашого менталітету, що всі кажуть, що треба випити, будь-що, зразу випити, так? Все-таки має людину щось зупиняти, наприклад, якщо в неї є родина, є діти, є люди, там батьки, за яких він відповідає. Чому алкоголіка це вже не зупиняє? Тому що настільки сильна тяга. Тобто, все-таки алкоголізм – це хвороба. З якою він не може боротися ніяк? Ні. Є некоторі психологічні моменти, які останавливають
Например? Ну, это, ну вот у меня был такой случай. Ну, не в моей практике. Вообще у меня подружка есть, у нее папа сильно выпивал. Угу. Это я с детства этот случай помню. Пил, ну, молодой, до 30 лет, двое детей, пил безбожно. Валялся, то есть третья стадия, уже все, падал, с кем попало, ну, да, пил. Да, да. Коли валяються в підворіттях, це да, вже да, особлива да, уже там, стадія. Третя, скажем так, у него быстро оно прогрессировало, потому что у некоторых год, о, это первая стадия до пяти, а третья стадия, она вообще быстро за год развивается, буквально со второй резко переходит. А є в таких, наприклад, тут зараз вже додаткове питання, які, наприклад, в дуже короткий час зразу приходять до третьої стадії? Єсть. Це залежить... За 5 років. За 5 років. Стає конченим алкоголіком. Єсть. Через що? Через те, що в нього ослаблений організм? Яка причина? Ослаблений, во-первых, в зависимости от того, що він п'є. Є різні спиртні напитки. Есть дорогие спиртные напитки, есть дешевые. Те, кто пьют дорогие спиртные напитки... Довше до цього йдуть. Да. Ну, во-первых, много не выпьешь. Вот, допустим, Хеннесси коньяк, он же дорого стоит. Ну, так. Сколько его там человек выпьет, даже если хочет. А вот он не хочет другого пить. Поэтому он меньше пьет и как бы не дойдет быстро до этой стадии. А те, которые самогон, он дешевый. Много купил, можно литрами пить. Да, боюсь, ця проблема зараз найбільше зачіпає якраз села наші. Але повернемося все-таки до батька вашої подружки. І як же ж він вийшов з цієї ситуації? Лечили його. Ну, якщо чоловік не хоче лечитися, сила його приводить, нічого не поможе. Тобто він буде доказувати, він ж говорить, я не алкоголік. Ну, полечився. А я вам зараз докажу, що мені нічого не допомагає, і що я не алкоголік. Пішов одразу після лечення випивати бутилку. Все, валяється. Ну, от з ним те ж саме було. Куда они его только не возили, уже и к бабкам возили, и в церковь, ну везде. Он поехал к леснику, за город, к собутыльнику. Так, цікаво. Лето было, жара, и там какой-то домик у них был, лесничий, они там пили. Сколько они дней пили, никто не знает. Бо це вже був той варіант, коли да. Безпробудно и надолго. Да. Ну, дело в том, что так, он так выпил много, что он 2 дня спал. На третий день проснулся. Рядом лесник мертвый. Лето, жара, 35 градусов. Естественно, там уже тело разложилось. И он настолько перепугался, вот это вот у него стресс такой был, он до сих пор не берет ни капли. Это уже прошло около 30 лет. До речи, мне кажется, что это очень, насправді, сильный аргумент для тех, кто зловживает, это страх. Страх, тому да? Що страх, наприклад, може не настільки втратити своїх рідних, бо вони чомусь цього не бояться, а за своє от здоров'я і життя. Тому що він насправді ж злякався за себе, да, я так розумію. Да. Він побачив товариша, який помер і в такому страшному вже стані, і він злякався, я думаю, за себе. Да, ну діло в тому, що, видите, коли у них вже явний примір є, чоловік сам на собі це пережив, вони розуміють, якщо їх пугаєш... Они же знают прекрасно, что инсульт может быть, инфаркт, цирроз печени. Ну, там куча есть обострений всех заболеваний. Они не боятся. Как некоторые говорят, ну, похороните меня, все равно. А когда уже случается с ними инсульт, и не дай бог человек остается инвалидом, они потом жалеют. То есть они уже... І піти, але вони вже нічого не можуть зробити. І більше того, вони стають ще й обузою для своїх рідних, якщо вони ще на той момент лишаються. Да. Наскільки часто все-таки рідні відмовляються від своїх родичів-алкоголіків? Очень рідко. Правда? Жена може відмовитися. І то, якщо вже давно в браке, при Совєтському Союзі поженились, не знаєте, всі терплять зараз. Те, которые тогда... Да, есть же и агрессия у них, и бьют, и громят все в квартире. У меня такие пациенты были. Я говорю, то зачем вы с ним живете? Побитая, с синяками приехала лечить его. А куда я денусь? Угу, а он же, когда не пьет, золотой. Агрессия у них сильная. А молодші? Зараз, я думаю, вони швидше можуть розв'язати цю проблему. П'єш, до побачення. А так и делают. Там, если еще есть дети, то думают над этим, а в основном разводятся. Эта жена еще не каждая терпит,
А если взять мама, все на маму и на папу. Обычно жены их выгоняют, они идут и маму. Припливають до берега батьків. Да, припливають до берега батьків і здіваються вже над мамою. Виносять все з квартири, із дому, смотря де живуть. Тяжко агресія. Взагалі працювати з таким контингентом? Ну, я как бы привыкла, мне нравится моя работа, но самочувствие после них плохое. Тобто виходить, що у алкоголіків погана енергетика? Очень плохая. Чому? Вони ж такі собі, все добре. Нет, ну смотрите, это в момент, когда немножко еще выпили, у них все добре. Это коли десь на рівні першої стадії, тоді да. Все добре, да? А когда вторая, третья, у них агресія, депресія і бессонниця страшна. Они ж без 100 грам не можуть уснути вообще. Нервная система разрушается. Вот, допустим, когда человек пьет. Почему? У меня многие вопросы задают. Алкоголь же похмелился, легче становится. Это так визуально становится легче. На самом деле нет. На самом деле становится только хуже для организма. Вот, допустим, когда человек пьет. Почему на утро плохо? Потому что сильная интоксикация. Так, погибають клеточки. І він навпаки ще погіршує інтоксикацію, виходить. Да. Похмеляється, погіршує інтоксикацію. Сначала им действительно становится легче на время. Совсем на чуть-чуть. И с каждой стадией надо все чаще пить, чтобы легче было. То есть полчаса прошло, 50 грамм надо выпить, чтобы легче становилось. Потому что не помогает. Там еще на первых стадиях, на первых они, им и неплохо, на второй там могут 100 грамм выпить, там через 5 часов еще 100 грамм, потому что плохо. А что легче становится? Потому что, допустим, пили они, алкоголь, смотря какое количество выпили, плохо на утро. Почему плохо? Потому что разрушаются клеточки. Те, которые погибли в организме сразу, все, им неплохо. Мертвые не болеют, и у них ничего не болит. А есть разрушенные клетки, которые поражены. Они начинают интенсивно восстанавливаться на утро. И вот эта интоксикация, боль, тошнота, вот это оно все дает. Тобто, в принципі, оце якраз непоганий процес, коли да, оце все. Так, да, так, да. Що робить зависимий чоловік? Випиває 100 грам, все, у нього вже добре. А чому добре? Тому що він вбив те, що вчора не добив. Ті поражені клеточки всі вбив. Але проходить полчаса, час, 5 часов, смотря у кого яка стадія, і смотря скільки він випив. А воно ще хуже. Тобто, нові клеточки поражены, и они начинают восстанавливаться. И так вот некоторые ж... Это какое-то замкнутое коло выходит. По кругу человек идет и себя убивает. Но это дает соматику боль. Тремор – это когда дрожат руки у человека. Это дает нервная система. То есть поражается нервная система. Бессонница, раздражительность – это все дает нервная система. Они же очень раздражительными становятся, нервными. Даже кто там человека знал, когда он еще на первой стадии, он там веселый был, все. На второй, на третьей они, им жизнь не мила. Ну, я так разумею, что это фактично зомби такие уже. Да, да. Плюс потом деградация личности, разрушается головной мозг, он атрофируется. Даже многие с таким сталкивались, был человек с образованием, умный, начитанный. 20 лет алкоголизма, все. Його ніхто не узнає. Добре, якщо вже мова йде про деградацію особистості, як все-таки можна вилікуватися? Вилікуватись можна, але чоловік вже не буде таким, як був, якщо третю стадію взяти. Тобто він вже ніколи не буде таким? Ні. Поняло. А яку все-таки методику ви застосовуєте от саме у себе і який відсоток людей вилікується у вас? У нас комплексна методика є. Тобто це не по автору. Там есть Подовженко методика, Надея Бурмаки. Это не по автору. Методика идет комплексная. В чем она заключается? Во-первых, детоксикация обязательно должна быть. Ну, это так, как и в лекарне, как да. В наркологическом отделении. Да, это обязательно, да. Без этого никак не. Детоксикация уже назначается такая, препараты те используются, которые нужны для человека. Для человека, которые нужны. Можна і сердечні препарати туди підключити, капельницю, вітаміни. Тобто це вже йде паралельно і лікування соматики, фактично. Це детоксикація йде, соматику довше треба лічити. А потім? Вводиться алкоблокатор, препарат, який блокує зони, які відповідають за тягу к алкоголю, щоб у людини не було тяги. У всіх проявляється по-разному після лічення. Що це означає? Проявляються, вони ще якось себе ведуть не так?
Да, в первый день лечения головокружение, может быть сонливость и сильная сухость во рту. Почему? Потому что организм идет на очищение. А проявляется именно тяга потом, как человек себя чувствует после этого. У некоторых просто говорят, я там сижу в компании, у меня тяги нету, я не хочу пить. Ну, такое, чтобы я видел, и рвота была прямо от алкоголя, нету. А у некоторых та же доза препарата действует так, что у него прямо отвращение. У меня вот такой был пациент, он говорит, я по телевизору посмотрел, и у меня аж плохо стало, когда по телевизору выпадает. То есть по-разному проявляется, человек ведет себя после лечения. Ну и плюс потом медицинское сопровождение обязательно должно быть. Человек на консультации должен приезжать, посмотреть, как он себя чувствует. Хвилиночку, якщо він, наприклад, випиває 30 грам, все тоді, так? Все змарновано. Тобто він взагалі після того має не пити? Ні. Взагалі не пити. Взагалі не пити. Всі препарати на спирту відміняються. Тобто є ж там лічебні капельки на спирту. Барбавал, карвалол. Тобто навіть це може їх штовхнути назад, да, в цю прірву? Да. Є люди, які взагалі сидять на цих препаратах. Обычно це жінки. У мене було дві таких жінки в моїй практиці. Вони не пили ні вина, ні водки, ні шампанського. Каплі. Скільки тих крапель вони могли випивати в день? Пару бутилочок пляшечок. 5. Валеріаночка. До речі, про жіночий алкоголізм, ну, всі твердять, що він набагато важчий. Чому? Вам як здається, як практикуючому наркологу? Ні. Жінки більш податливі к леченню, ніж чоловіки. Тобто, якщо... Да, есть такое. Если женщина не хочет лечиться, ее туда не заведешь. Но если она уже решила, что нужно пролечиться... И вона, напевно, що й може частіше це вирішувати, бо да, вона все-таки більш обов'язкова, да, так? Да. Если уже женщина решила полечиться, она уже идет до конца. Как ей не тяжело. А мужчины есть такие, ай, а може я попробую? А что будет, если я попробую? А если чуть-чуть, то ничего не будет. А якщо пивка? А якщо пивка, есть пивной алкоголизм, это отдельно. Так. Я так розумію, що відсоток тих людей, які виліковуються, досить високий. 80 при желанні. Але що потрібно, крім бажання, щоб втримати цей результат? Обстановка, щоб хороша в сім'ї була. Ну, але вже там, де це все було так деморалізовано, де вже вони по 10-20 років п'ють, хіба там може бути хороша обстановка? Ну як, розмовляють з жіною, щоб жіна там не ругала його, нормально відносилась. Не дергали обязательно, а может, ты хочешь выпить, потому что есть такие жены, пролечили человека, а она проверяет, давай, давай, что будет, помогло тебе или нет. Аллочка, а якщо людина от, ну, не хоче, ні, вона от не визнає, що вона алкоголік, це ж не як в американських фільмах, там, де всі сіли і сказали, я Джек алкоголік, а от вона каже, я не алкоголік, не хочу я йти, але його родичі от приводять. Ви працюєте тоді з таким? Ні. Чому? Я не хочу с такими работать. Во-первых, это бесполезно. Обычно таких их силой приводят. Они убегают прямо с кабинета, могут убегать. Потом они же хотят доказать. И даже нету тяги к алкоголю. Берут и себе заливают бутылку водки. А что же они хотят довести? Ну, тобто те, що моє я зверху, і я точно не алкоголь. Да, і що нічого йому не поможе, і не треба його нікуди возити. От що вони хочуть доказати. А мені зачем, щоб потім мені дзвонили і ругали мене? Я таких не беру. Але у нас вже залишилось трошки тільки хвилин до кінця передачі. Що ви хотіли все-таки сказати? Тому що справді це дуже актуальна проблема, і дуже багато людей стикаються. Дядьки, чоловіки, брати, алкоголіки – це величезна проблема, фактично руйнується у людей життя. Що б ви хотіли сказати нашим глядачам от щодо цієї проблеми? Як їм, що порадити їм? Во-первых, як тільки з'явилась проблема, перший щелчок, видить там жена, мама, сразу треба психологічно настраювати пацієнта, що з ним щось не так, і лічити. Тому що, допустим, перша стадія – хорошо лічиться, вторая – хуже, третя – совсем плохо. Ну, але ж на першій стадії можна так сказати, що у нас більшість населення України перебуває, то через те важко в цій першій стадії зрозуміти, що це, власне кажучи, уже алкоголізм. Да, ну хоча б на второй. Тому що люди, допустим, п'ющі, як некоторые говорят, а це ж круто пить, да?
вот есть даже фильм, не помню, как называется, «Ты меня уважаешь?» «Уважаю, но пить не буду». Там отказать человек некоторые не может. Не может просто. Да, вот как я откажу, что про меня подумают. Але дуже дякую за розмову, вона була дуже змістовна. А нашим глядачам бажаю ніколи не зіштовхуватися з проблемою алкоголізму в своєму житті. Будьте здорові, зустрінемось під абажуром. До побачення.